Черговий традиційний ярмарок від спілки бджолярів «Травневий мед» проходить під знаком благодійності. На те є вагома причина. В этом году не будет благотворительного акциона «Обыкновенное чудо», которое мы приводим во дворце культуры на Артеме в связи с коронавирусом. То ми вирішили це зробити зарані, і пусть діти починають підкріплятися вітамінами зараз. 25 кілограмів меду пасічники передали четвертій дитячій лікарні. Серед пацієнтів закладу і діти-вихованці реабілітаційного центру. Спасибо огромне спілці бджоловодів. Вони не забувають о дітках. Каждый год угощают 4-ю детскую больницу. Наш пищеблок, естественно, раздает, угощает детей. Детки наши заряжаются вітамінами, енергією на зиму. На ярмарку мед на усі смаки. Особливим попитом користуються солодкі продукти з соняшника та різнотрав'я. Відвідувачі охоче дегустують мед і дають свою оцінку. Ми все час сюди приїжджаємо, третій раз вже. Вам подобається мед? Подобається. Часто купуємо, кожен день їдимо, полезен, для всього полезен. Ну, я кожен рік приходжу іменно сюди, на ярмарку, от, і мене це устраює, і ціна устраює, і устраює, ну, я не знаю, сорта, які тут є. Цей солодкий сезон майже підходить до завершення. Нині у пасічників турбота – підготовка бджіл до зимівлі. Всі бджоловоди зараз підводять ітоги сезону, згуртовують бджіл докупи, щоб вони хорошо перезимували. Ярмарок меду працюватиме у парку Саксаганський і у вихідні. Ігор Кононенко, Володимир Нестор. Цей день.